Ви перед цим питали там про цей Мотор Січ. Ну, історія з Мотор Січчю, це ж очевидно. Протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами, де Україна фактично опинилася в заручниках цього протистояння. Якщо вже на те пішло, то державне це підприємство Мотор Січ було приватизовано в 1995 році. Ще при незабвенному Леоніду Даниловичу Кучмі. Mm-hmm. Богуслаєв, чудовий директор, який багато років цей колектив тримав. Де кажуть, що вони націоналізують, повернуть до держави. Знаєте що, ви, якщо хочете добити цю економіку до ручки, починайте розмови про націоналізацію. Як тільки інвестор чує розмови про націоналізацію, сюди ніхто не прийде з одним доларом. А якщо інвестора немає, це означає втрата робочих місць, закриття виробництв, втрата ринків і так далі. Чому боротьба за Мотор Січ? Я був не один раз на цьому прекрасному, чудовому провідному підприємстві. Якби держава менше туди втручалась, воно працювало по сьогоднішній день. А сьогодні воно Ладан дихає, тому що його спеціально заблокували роботу. Чому? Тому що Україна, на щастя, ще не зовсім добили, да? Входить в п'ятірку держав, які виготовляють авіаційні двигуни. І той двигун, який виготовляється на Мотор Січі, китайці хочуть поставити на свій винищувач. А якщо вони поставлять цей двигун, це міняє баланс не тільки в Азії, а й взагалі розклад на світовій військовій арені. І тому відповідь дуже проста. Зараз борються Сполучені Штати і американці. Я питаю, де тут інтерес України? Що ми взамін отримуємо? Втрачаємо китайських інвесторів, втрачаємо інвестиції, добиваємо підприємство. А що отримуємо взамін? Це плата за те, щоб отримати дзвінок Байдена? Чи для чого? Як Янукович колись здав в Харкові, остався плутоній, не наповнений, як він називається, збагачений плутоній, за рукотискання із Байденом, з Обамою, здав плутоній. Михайло, якщо ми справді це отримали, це супер. Я хочу сказати про інше, що в будь-яких протистояннях, у першу чергу, треба... Олег, работає треба, в Харкові. Работає в Харкові. Коли ти говорив, я те не прибивав. Дякую. В будь-яких протистояннях між Китаєм, Америкою, між ким завгодно, між Євросоюзом, Україна повинна переслідувати виключно власний національний інтерес. Ми не повинні ні в кого бути на побігушках, ні зліва, ні справа. Ми нікому не повинні підносити патрони. І ми не повинні бути розмінною монетою у великій грі на великій шаховій дошці. А на превеликий жаль, сьогодні нас фактично в багатьох ситуаціях використовують. І ми замість того, щоб бути суб'єктом геополітики, хоча б європейської, ми перетворилися на об'єкт, яким маніпулюють. Від цього в першу чергу страждає економіка, страждають українці і страждають національні інтереси. Тому державна влада повинна виключно, при тому з повагою до всіх партнерів, але виключно відстоювати власні інтереси. Дякую, прошу. Все ж таки, я хочу погодитися з паном Олегом щодо того, що нам потрібно відстоювати власний інтерес. І тут, можливо, трохи риторичне запитання, але Мотор Січ – це єдине стратегічне оборонне підприємство, яке було приватизоване. Правильно, в 90-х роках, але воно чомусь було приватизоване. Ще до того, як у нас з'явився там список заборонених до приватизації і так далі. Після цього був довгим директором і власником пан Богуслаєв, який був так званим, його називали червоним директором, але це вже оціночні судження. А потім, після того, як Мотор Січ втратила більшість контрактів своїх, які були орієнтовані на Росію, тому що 70% замовлень вони для Росії робили, власники почали шукати якісь можливості, що потрібно з цим далі робити. Ось тут з'являється китайський інвестор в 2017 році. А в 2018 році вже був накладений арешт на акції, які сконцентрували в руках одного китайського інвестора. І тут запитання, насправді, от ви кажете, що це наша влада довела Мотор Січ до ручки. Насправді, наша влада намагається врятувати це підприємство від здачі його або росіянам, або китайцям, давайте, або ще комусь. Коротко і тоді слово Юрію. Слухайте, дорогенька моя, скільки робочих місць ви в житті створили? От ви критикуєте Богуслаєва? Да. Я не критикую, я кажу, що він шукав вихід. Ви хоч одне робоче місце створіть, потім лекції читайте. Я скільки створив? Я добився прийняти закон про заборону вивезення з України лісу і відновили деревообробну і меблеву промисловість.
Я, до речі, звертаюся до вас. Наша фракція в минулому парламенті ініціювала підвищене мито, щоб металолом з України не вивозили. І вітчизняні металурги не мали дефіциту в металоломі. Сьогодні дія цього миту закінчується, і це означає, що буде знову дефіцит. Не означає, тому ви парламенті проголосуйте продовження підвищеного мита на металолом, щоб не вивозили сировину з України, і зробіть що-небудь в реальному секторі економіки. По-перше, а не лекції читають. Ну, дивіться, ви про реальний сектор економіки не розповідаєте, добре? Тому що ви знаєте, скільки це підприємство отримало державних замовлень? На яку суму? Не знаю, не дуже знаєте, мало. Я вам скажу. Кажіть. Стратегічне, як ви розказуєте, державне підприємство за останні 20 років не отримало ні копійки державних замовлень. Уперше, у 2018 році, за ініціативою фракції Радикальної партії, 400 мільйонів гривень на придбання вітчизняних вертольотів. Вибили в бюджеті. Скільки підприємство отримало Моторсіч? Ні копійки. Чому? Тому що чиновники не спромоглися скласти порядок використання цих коштів. Та дозвольте, чекайте, я хочу відреагувати, тому що, ви знаєте, якщо абстрагуватися від якихось політичних заходів, то пан Ляшко правильно говорить, мораторій на експорт лісу – супер, ми його захищаємо в міжнародному арбітражі, наша ви влада. Ви його програли. Ми його не програли, ми його виграли, не кричіть, ми його виграли. Ми то на металолом, ми його продовжуємо. Слуга народу зареєструвала законопроект про продовження мита на металолом. Слуга народу зареєструвала, зокрема, я особисто, і там Бужанський є в підписі. Законопроект про локалізацію, щоб ми купували за кошти платників податків в українські вітчизняні товари. Вітчизняні товари. І перше, що ви зробили, коли прийшли до парламенту, ви скасували наш закон «Купуй українське, плати українцям». Дякую, пане. Ні, ми його не скасували, ми його відхилили. Ми його відхилили, тому що він був так погано написаний. Ми вже десятки, сотні мільярдів гривень коштів платників податків працювали б на Україну, на українську економіку. Закон був так погано написаний, дебільним голосуванням, Україн був написан безробітні, а українська економіка перетворила сировинний придаток. Ми взяли і нормально переписали ваш закон, і він називається закон про локалізацію. Наталю, ви що вона сказала? Ми переписали ваш закон. Нормально переписали, тому що ви так...